Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі програма «Це вас хвилює». З вами я, Галина Щерба. 15 грудня в обласному будинку художньої творчості відбувся освітній фестиваль «Менеджери, які змінюють країну». І зараз я рада вам представити одного з учасників і одного з організаторів цього важливого фестивалю. Отже, у нашій студії старший викладач кафедри теорії і методики управління освітою Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти Тетяна Голубченко. Добрий день. Добрий день. І Вікторія Заболотня, заступник директора Южноукраїнської гімназії номер 1. Доброго дня. Фіналіст і переможець фестивалю. Переможець нашого освітнього фестивалю. Так. Дуже приємно з вами познайомитися і відразу хочеться дізнатися, що це за фестиваль такий, яка його мета і наскільки він актуальний для нашої області. Що ж це за фестиваль? Я з задоволенням дам відповідь на дане запитання, тому що цей обласний освітній фестиваль, він став першим, і про перспективу трошки пізніше тримаємо інтригу, чи буде він останнім. Отже, звідки, хто був ідейним натхненником, хто забезпечував організацію, методичний супровід і так далі. Я поділюся залюбки з нашими телеглядачами і з вами присутніми. Яка ж ідея і мета фестивалю? І мета фестивалю. Ідея проведення обласного освітнього фестивалю, вона належить Миколаївському обласному комітету профспілки працівників освіти і науки України, зокрема нашій голові Оборонько Вірі Михайлівні. І коли вона поділилася ідеєю про проведення даного фестивалю з нашим директором Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Шольором Василем Івановичем, то інститут і ми всі з задоволенням підтримали дану ідею. Розпочалась кропітка робота дуже серйозна, ми продумували детальне положення про проведення цього фестивалю, адже нормативно все мало бути забезпечено на високому рівні. Тому що фестивалю ніколи ми не проводили, найбільше, чим які заходи проводить інститут, це переважно конкурси. Тому ми зіштовхнулися з декількома проблемами того, як би цей фестиваль не переріс у конкурс. Адже нам захотілося, щоб основним завданням фестивалю була підтримка саме новопризначених керівників освітніх закладів Миколаївщини. Скажімо, метрам, тим людям, яким є вже з певним досвідом роботи, чим поділитися, їм приділяється більш-менш увага з боку нашого інституту. А новий призначений керівник – це сьогодні актуально. Ми сьогодні хотіли побачити, ким вони себе бачать. Керівником нової української школи. З якими рисами, якими якостями сьогодні має бути наділений керівник. І ми хотіли, щоб саме в форматі фестивалю наші новопризначені керівники поділилися цією інформацією. Бо така була мета. Метою була ще підвищення ефективного керівника, ефективного менеджера. Так, саме ефективного, саме того, який справиться з основним завданням, яке сьогодні постає перед школою. Це основне завдання прописане якраз в концепції «Нова українська школа». І ми абсолютно погоджуємось з тим, що сьогодні проголошується на серйозному рівні міністром освіти і науки України Лілією Гриневич, що школа сьогодні має не наділяти знаннями учнів. Школа сьогодні має сформувати ті компетентності у учнів, особливо у випускників, щоб вони соціалізувалися у нашому суспільстві, щоб вони зуміли швидко і адекватно реагувати на ті виклики, які держава і суспільство пред'являє до нас, як до майбутніх громадян. От така приблизно ідея була нашого фестивалю і те, що закладено в мету. Ну і крім того, сприяти демократичному розвитку освіти на Миколаївщині. А хто, як не молодий, новопризначений керівник, зможе це зробити? Тобто доволі актуальна мета, так, яка відповідає вимогам часу нашого і, власне, і стала темою фестивалю. Так. Що ж, треба поговорити про хід фестивалю, як цей фестиваль відбувався. Тобто це не був конкурс, від цієї думки відійшли організатори, але це був якийсь як огляд талантів,
чи показові виступи, чи огляд програм якихось певних. Мені дуже приємно, що ви відразу включилися в ідею нашого фестивалю і зрозуміли, в чому була його мета. Якраз це були б не конкурс, тому що конкурс переважно це випробування. Це, ну, можливо, десь на кшталт, ну, певних тортур, хвилювань, переживань. Ну, напевно, так все ж таки конкурс приймається. Ми б хотіли, щоб сьогодні новопризначені керівники, ну, напевно, презентували мрію, свою мрію, якою вони живуть, яку вони хочуть втілити саме на посаді себе як керівника. І повертаємось до вашого запитання, як проходив цей фестиваль. Фестиваль? Я хочу запитати у нашої учасниці, так, у вас була мрія, яку ви презентували? Так, в першому турі я писала есе. Обрала для себе тему «Місія навчального закладу 21-го століття». Дійсно, школа змінюється, суспільство вимагає змін, тому що світ нанотехнологій, IT-технологій, робототехніки і покоління Z вимагає змін від учителя в першу чергу. Учитель сьогодні в новій ролі має виступати наставника, т'ютера, фасилітатора, координатора, куратора. І в першу чергу я як менеджер навчального закладу усвідомлюю, що це і управлінська діяльність, і, мені здається, керівництво навчально-виховним процесом. Для мене це нове, цікаве, можливо, підштовхує навчатись, вивчати нову інформацію і втілювати в життя. Але я скажу декілька слів, можна, про свою перемогу. Моя перемога – це робота всієї команди. Команди Южноукраїнської гімназії номер 1. Тому що це спільні зусилля мої, мій сценарій. Все, що я хотіла втілити, мені допомогли. І управлінський корпус, мій директор Коломійчук Тетяна Павлівна, мої колеги-заступники, це, звичайно ж, наші діти, учні 7-го Б-класу, які допомагали під час мого виступу і виконували 2 флешмоби. І це, звичайно, підтримка нашого народного вокального колективу «Адажіо» під керівництвом Людмили Валентинівни Янкул. Всю програму вже видали. Так. А мрія яка у вас була? Мрія, щоб наша гімназія стала дійсно школою майбутнього, простором освітніх можливостей. І я вірю, що так воно є і буде. Знаєте, в свою чергу, діти, що мають щасливі педагоги. Діти, що мають таких педагогів, і з мріями такими, таким баченням школи майбутнього. Я хочу сказати, що Вікторія Вікторівна дійсно підкорила нас, членів журі, тим, в який спосіб разом з дітьми, разом з колективом, разом з батьками вона презентувала саме школу майбутнього. Але крім Вікторії Вікторівни, сьогодні дуже хочеться пригадати тих людей, які перемогли у першому етапі, тобто за написанням у два етапи. Перший етап – це заочний етап, який передбачав написання есе. Есе, от ми не дарма обрали саме цю форму, тому що саме есе, воно передбачає власне бачення і шляхи вирішення тієї чи іншої проблеми. Найголовнішим в темах дослідження, не найголовнішим, а одним із темами досліджень, які ми пропонували відповідно до положення, це було, наприклад, школа майбутнього перезавантаження, школа майбутнього саме в демократичному суспільстві. Це були теми, які були сучасними на сьогоднішній день. Це співпраця з громадою, батьки, учні, як єдине ціле. І саме за ЄСЕ, от за роботою членів журі, ми відмітили п'ятірку тих, які змагалися у другому етапі, саме фінальному етапі. І ця п'ятірка, з кого вона складалась, мені сьогодні надзвичайно приємно, хочеться їх презентувати, хоч і заочно, але тим не менше. Аржанова Наталія
Наталія Юрівна, це була директор і є директор Воронівської загальноосвітньої школи Вознесенської районної ради. Вознесенщина достойно представила фіналістку як директора. Це Богуш Ірина Сергіївна, директор Березнігаватської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Нас надзвичайно вразило, що одна із претенденток єдина, яка була школи першого-другого ступеня. І вона, тим не менше, взяла участь у даному фестивалю. Заболотня Вікторія Вікторівна сьогодні з нами. Криворученко Світлана Васильівна – це заступник директора з навчально-виховної роботи Первомайської загальноосвітньої школи номер 9. Якраз ще одна заступниця, а не директор. І Ракуча Тетяна Миколаївна – директор Ульянівської загальноосвітньої школи Миколаївської районної ради. І на фінальному етапі вся п'ятірка абсолютно достойно себе презентувала. Хочеться відмітити, що з ними усіма нашими керівниками були разом педагогічний колектив. Вони їх підтримували. Це була масова і змістовна підтримка їх на сцені. Це були їх учні, які за обличчям, за емоціями, які вони передавали залу, було, ну от з першого погляду видно, що вони їх підтримують, що це якраз от ті керманичі, які будуть вести школу і розвивати майбутнє наше. Це були батьки, які підтримували цих керівників саме у фінальному етапі. І навіть представники технічного персоналу були разом з ними на сцені, ми це все бачили. І це була єдина команда, і було надзвичайно складно виокремити, хто ж буде переможцем, хто буде фіналістом, хто буде абсолютним переможцем. І абсолютний переможець сьогодні перед нами в нашій студії – це якраз Вікторія Вікторівна Заболотня. Чим ви так вразили поважне журі, пані Вікторія? В другому турі треба було представити школу майбутнього. Я обрала для себе школу майбутнього очима освітнього менеджера, де торкнулася абсолютно, мені здається, всіх нюансів розвитку існування, функціонування навчального закладу. Від будівлі відеокамер до, можливо, світлих просторих класів, яскравих, відкритих. Далі дослідження того, яким бачить вчителя учні, про те, якою має бути структура нового закладу школи майбутнього, до якої входить, мабуть, автономія, децентралізація, справедливе фінансування, педагогіка партнерства, на якій ґрунтується наша школа, триєдність учень, вчитель і батьки. Це наша основа. Мабуть, ми знову ж таки виграли тільки тому, що в нас ця триєдність вже є. Далі вмотивований учитель, який хоче, вміє, справжній педагог, знає психологію, методику викладання свого предмета і любить дітей. У нас в гімназії саме такі вчителі. Далі технічне оснащення абсолютно всіх приміщень закладу, наукове методичне забезпечення, нова структура освіти початкова, базова середня і профільна середня школа. Далі свобода вибору для учнів, для батьків і для вчителів стосовно закладу навчального, стосовно програм, стосовно предметів і підручників. Далі виховання на цінностях і формування життєвих компетентностей дітей, що в свою чергу підвищить якість освіти. А мені здається, що це сьогодні найголовніше. І наш випускник – це інноватор, патріот, людина світу, здатна навчатися протягом всього життя. Вам по силах цього досягти? Звичайно. І всі ці завдання вирішити? Звичайно. З нашими дітьми, талановитими, розумними, з бажанням вчителів, з підтримкою батьків ми все зможемо. І головне, щоб держава зрозуміла, що успішне майбутнє – це наші діти. І почала вкладати кошти все ж таки в розбудову української нової школи. Ось такі амбітні. Я гадаю, тепер ви зрозуміли, фіналісти, чому саме переможець. І Вікторія Вікторівна, я дуже прошу, покажіть той диплом, який доводить, що це абсолютний переможець все ж таки в нашій студії. Так переконливо
це було на сцені. Так звучало на сцені, тому у членів журі не було жодного сумніву в тому, що саме Вікторія Вікторівна переможе. Настільки це було інтелектуально на достойному рівні, настільки це було креативно, настільки це було в єдності із дітьми і з педагогічними працівниками. Учні також допомагали і вболівали за свою наставників, так? Звичайно. Так, так, абсолютно за всіх. Були показані флешмоби, були показані презентації, відеопрезентації, причому на достойному, серйозному рівні. І це нас так само вразило. Тобто була і науковість, була креативність, було власне своє бачення. Причому наші фіналісти доводили, не лише оголошували проблеми, а ще й доводили, в який спосіб і якими шляхами вирішувати дані проблеми. Хто оцінював конкурс? Учасників фестивалю. Хотіла сказати конкурс, але згадала, що все ж таки фестиваль. Хоча фінальний етап нагадував все ж таки конкурс, тому що було два завдання, які презентували наші фіналісти. Це друге завдання. Ну, перше завдання обрала Вікторія Вікторівна. Я менеджер, керівник-менеджер із презентацією школи майбутнього. А друге завдання якраз дало спроможність розкрити керівника як унікальну особистість. Тому і назва була «Я унікальна особистість» із презентацією власних світу, власних уподобань. Безліч уподобань і хобі у наших керівників, що нас так само вразило, тому що вони не замикаються лише на школі, а розвивають себе поза межами школи і як люди, які вміють і бути мандрівниками, і бачать те, чого, можливо, не бачить інша людина, і передавати це дітям, світ своїх вражень. Це вразила Тетяна Миколаївна Ракоча, наприклад, яка стала призеркою призу глядацьких симпатій під час фестивалю своїм співом. Вона співала пісню і це робила на достойному рівні, тому що поміж членів журі були люди, які є грамотними саме в даному напряму. Серед фіналістів, наприклад, Криворученко ще і має вчене звання, кандидат філологічних наук, і нас це вразило, наскільки достойно і доступно водночас вона презентувала саме свої напрацювання в галузі філософії і філології в тому числі. І діти її розуміли, про що саме ведеться мова і що презентується. І вразило те, що наші керівники, ну, напевно, не вразило, так воно і має бути, є патріотами своєї країни, і питання не стоїть, в якій країні ми живемо, до чого ми прагнемо і так далі. Це було презентовано якраз директором Воронівської школи. Вона веде, є керівником патріотичного гуртка, крім того, що вона є ще директором школи. І видно було по інтерв'ю, які бралися з дітьми, які колектив педагогічний презентував, що вони працюють в цьому напрямку всі разом. Тобто достойно було представлення ще й себе унікальної особистості. Хто був членами журі? Ми скажемо, хто були членами журі, тому що ми замислювалися над цим питанням. Чи, наприклад, залучати керівників загальноосвітніх шкіл, тих, які вже мають досвід, великий, невеличкий досвід. Ми відмовились від цього, щоб не було упередженості, тому практиків керівників серед членів журі не було. Серед членів журі були представники Департаменту освіти і науки України Миколаївської облдержадміністрації. Серед членів журі були представники Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти і були представники обкому профспілки. До речі, саме обком профспілки виступав фінансовим гарантом нашого конкурсу. Вони фінансували цей захід. А організаційне, методичне забезпечення, змістове наповнення якраз лягло на плечі Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти, зокрема, кафедри управління освітніми закладами, яка нещодавно створена, а ми працюємо четвертий місяць, і завідуюча нашої кафедри Стемковська Ярослава Євгенівна, кандидат педагогічних наук, взяла влітку на себе таку серйозну відповідальність очолити нашу кафедру. Тому кафедрою це було проведений перший захід. Ну, ми самі, скажімо так, не посоромлюсь, ми задоволені даним заходом.
Тобто буде і наступний захід? Так, ми гадаємо, що буде, і обком профспілки в цьому нас так само підтримав, і в планах є наступне, що освітній обласний фестиваль, менеджери, які змінюють країну, буде і стане брендом нашої кафедри управління освіти і нашим інститутом. Лише напрям буде змінений. Сьогодні, цього року це було для новопризначених керівників, а наступного року ми плануємо презентувати достойний досвід, який є на Миколаївщині, громадсько-активних шкіл, яких на сьогодні вже зареєстровано офіційно, саме як гашевці, ми їх так називаємо, громадсько-активні школи, вже понад 40. Тобто ми надамо площадку презентувати власний досвід саме в даному напрямку. А ми зараз у фіналістки запитаємо, як ви гадаєте, потрібні такі заходи? Коли розпочався конкурс, я задавала собі питання, чи потрібно це мені. А потім сумнівалася, тому що для мене це особливі емоції, переживання. Але коли конкурс пройшов, і я відчула, що разом ми єдині і ми здобули перемогу, мені здається, що це дуже потрібно. Тому що ні вчитель, ні керівник не повинні зупинятися на місці і не розвиватися. Це новий поштовх, це рух вперед і це розвиток. Це те, що дуже потрібно. А ще, знаєте, коли після конкурсу до мене підійшла із глядачів, абсолютно незнайомі для мене люди, заступник директора третьої гімназії, взяла номер телефона, і ми домовились про співпрацю нашої гімназії із вашою гімназією. Коли підходили, знову ж таки, глядачі абсолютно неупереджені, і коли казали, що наші діти просто виступали тут під час цього нашого фестивалю. І казали, що наш досвід їх цікавить. Мені здається, що такі конкурси, такі фестивалі потрібні. І як наголосив наш директор Шуляр Василь Іванович, доктор педагогічних наук, коли він вручав нагороди і озвучував роботу членів журі, кому дістанеться диплом абсолютного переможця, кому дістався сьогодні приз глядацьких симпатій, то Василь Іванович сказав: готуйтеся, тому що такий досвід змістовний потрібно розповсюджувати, ним треба ділитися. Тому на найпершому, чи міжнародні, чи всеукраїнські виставки, яка буде проходити у Києві. Я гадаю, що наші керівники, які брали участь, нам є чим поділитися з Україною. Так, достойно. Це була достойна практика. І керівники навчальних закладів будуть гідно представляти Миколаївщину. Миколаївщину. Тому фестиваль, ну от погляд, практика нашого, наскільки це потрібно. Ну, а практик нас, наш більше теоретиків, скажімо, я можу стверджено сказати, що фестиваль довів, що наші нові призначені керівники Миколаївської області, вони усвідомлюють, що вони сьогодні є освітніми менеджерами, які мають відмовитись від основних своїх функцій організації контролю і корекції, а бути менеджером, модератором, бути керівником, фасилітатором, бути керівником, коучем, бути тим, хто якраз надихає і формує в собі певний набір компетентностей і передає це миттєво своєму педагогічному колективу. Кому готуватися на наступний рік? На наступний навчальний рік вже, так? На наступний навчальний рік. Перспектив багато, задумів багато. Ми працюємо, вже розпочали роботу над положенням про освітній обласний фестиваль «Менеджери, які змінюють країну» для керівників громадсько-активних шкіл. Тому керівники громадсько-активних шкіл, які вже Миколаєва в дані Миколаєва і області, ні, міста Миколаєва і області, і в цьому фестивалі брали участь так само новопризначені керівники міста Миколаєва. Але як бачимо, що фіналісти представлені областю, якраз не містом Миколаєвом. Тому керівники громадсько-активних шкіл, вони можуть уже готуватися, презентувати власний досвід за такою формою, як фестиваль. Дякую вам, дуже цікавий досвід, дуже змістовна розмова і дуже приємно було познайомитися із фіналісткою з цього фестивалю, переможницею фестивалю. Дуже приємно знати, що чиїсь діти
У надійних руках. Не чиїсь, а наші діти. Наші діти. Діти України. У надійних руках. Програма добігає кінця, і у вас є ще пару хвилинок для того, щоб сказати добрі слова нашим глядачам. Нашим глядачам сьогодні хочеться сказати наступне, що дійсно ми стверджуємо, що майбутнє наших дітей у надійних руках, у руках саме таких освітніх менеджерів і не лише новопризначених керівників, представником якої сьогодні була в студії, а взагалі наших керівників загальноосвітніх шкіл. Ми хочемо сьогодні привітати всіх із вчорашнім святом, із наступаючими прийдешніми святами, Новим роком і Різдвом Христовим, всіх людей нашої області, всієї нашої України. Буде процвітати, будемо жити в мирі і злагоді. Зі святами! Вікторія Вікторівна, ви можете звернутися до учнів, батьків, до своїх колег. Є велике щастя зустрічати теплоту молодих сердець, тих, що знають, що є початок і не відають про кінець. Мені здається, що Україна наша буде процвітати, тому що наші діти того варті. І ми, як вчителі, будемо жити і працювати для наших дітей. Всіх зі святами, здоров'я, удачі і гарного настрою. Ну і вам натхненної праці, також і нових успіхів. Спасибо. Дякую вам. Дякую за розмову. І, шановні друзі, це була програма, з вами була програма «Це вас хвилює». І ми сьогодні говорили про освітній фестиваль «Менеджери, які змінюють країну». На щастя, такі в нас є. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.